А чого я вийшла зненацька у прямий ефір? Я планувала записувати окреме відео про міфи та такі часті питання, які можуть бути в інтернеті побачити, чи взагалі у людей виникають в голові, озвучують і не озвучують. І вирішила дуже швиденько зараз всі ці теми підняти, розказати, і потім однією кнопочкою можна буде зберегти це в інстаграмі і без всілякого монтажу і потрати часу. О, я не сама. Доброго вечора. Привіт. Ну, тоді, якщо ми не самі, можете також потім задавати свої питання, яких не буде зараз озвучено. Так. Добре. А перше таке дуже теж часте запитання, це люди думають, що якщо перестати робити, то буде ще гірше. Відправда. Яка тема? Так почала тема у нас фейсфітнес, да? Тобто, якщо зупинитися робити вправи, то буде ще гірше і так далі. Ну, по-перше, це ви не приймаєте якісь заборонені речовини, які впливають на ваш мозок і викликають таку якусь залежність, що без цього там буде гірше. Це просто звичайні вправи. І як і у всьому, якщо ви хочете закріпити якийсь результат, його треба робити на регулярній основі. Тому, коли ви зупиняєтесь робити вправи, що відбувається? Просто буде повертатися на той стан, який було до вправ, і потім, як звичайний процес старіння, втрачається тонус, да, і буде звичайний процес, але не через те, що ви зупинились і краще б не робили, бо стало ще гірше. Це точно ні. А далі, яке також запитання дуже часте. Підіймаю телефон догору, тому що я себе теж нагадую не дивитись донизу, а підіймати телефон навпроти очей. Так що всім теж нагадування для рівної постави і положення голови. Далі питання це, якщо робити дуже довго і регулярно, то можна перекачати м'язи. Перекачати м'язи, це не відноситься до мімічних м'яз обличчя, тому що м'язи можна качати в спортзалі, да? Тобто будова різна м'яз тіла і обличчя. Мімічні м'язи, вони кріпляться одним кінцем до шкіри, дуже-дуже тоненькі, і в них просто немає такої властивості, щоб щось накачати, наростити масу, як це, наприклад, в спортзалі ти додаєш вагу. Додаєш вагу, і ти можеш наростити собі м'язи. Це не працює з мімічними, тому і вправи теж відрізняються. Тобто накачати ми не можемо щось додати великого об'єму. Чому після вправ люди бачать такий результат, що стають більш виразні, можливо, там яблучка, щічки, да? Це відбувається не тому, що ми їх накачали, а тому, що ми повернули тонус. Тобто м'язи, якщо який процес, да, старіння? М'язи потихенечку вони втрачають тонус, отак от опускаються, обличчя йде донизу, немає тонусу, з'являються зморшки. І це з часом такий процес відбувається. Сила тяжіння також впливає на це. А коли ми повертаємо тонус, то і обличчя воно підтягується. І тому ось ці яблучка, вони не від накачування, вони від того, що ми повернули той тонус, який мають люди у молодому віці, в дитинстві і так далі. Тому, якщо дивитись, от і брати філери, да, накачують, вони таку додають важкість обличчю. І незалежно від того, ти посміхаєшся чи розмовляєш, у тебе завжди ось так, да, вони роблять собі ось ці скули. А при фейс-фітнесі зазвичай вони не будуть дуже виділятися, якщо ви просто у спокійному стані. Вони будуть виділятися, коли ви посміхаєтесь, коли ви розмовляєте, тобто тоді, коли ви будете, коли задіяні м'язи ваші мімічні. Тільки тоді ви можете бачити, що ага, у нас там з'явився там рельєф, там об'єм, але це не від накачування. Тому за це можете не хвилюватись. Перекачати нічого неможливо, тому що будова різна. Будова м'яз тіла і будова мімічних м'яз. Наступне запитання. Чим більше робити, так, телефон доверху. Чим більше робити повторень, тим краще. Ну, це, в принципі, воно відноситься до попереднього моменту, що це не спортзал, там, де
тим більше ти будеш робити, більше ваги, більше повторень, більше м'язи наростити, набрати масу. Це не працює, знову ж таки, з мімічними м'язами, немає можливості, побудова такого нам не дає. Тому немає сенсу робити більше, ніж 10 хвилин, там, допустимо, зранку і ввечері, то просто буде потрата часу. Якщо у вас є час, ну, можете зробити більше повторень, якщо є таке бажання. Наступне – це людям у віці вже пізно займатись. Ну, пізно займатись. Дихати повітрям ж не пізно. Їсти не пізно. Ходити пішки, десь прогулюватись не пізно. Так само і за вправи теж не пізно, тому що ми не говоримо про якийсь професійний спорт, де треба починати чим раніше, тим краще. Це, звичайно, сприймати як звичайна гімнастика для тіла. Робити зарядку зранку, для цього не треба ніяких, як це сказати, вікових обмежень. Тобто ви просто будете, якщо ви у віці, то скоріше за все, у вас вже почався такий явний процес, де втрачається тонус, ви просто будете його повертати назад. Да? Тобто повертаєте тонус м'язам, підтягується і шкіра автоматично, тому що мають кріплення до шкіри мімічні м'язи. Далі. Коли немає зморшок і молодий, ще рано займатися. Так само, якщо немає зморшок, ви просто можете займатися як для профілактики, щоб підтримувати тонус, тому що з кожним днем воно просто непомітно, як процес старіння, він втрачається. А якщо ви будете починати робити всі вправи раніше, коли у вас ще немає зморшок, немає у вас ніяких для цього потреб, просто можна робити для профілактики, щоб відтягнути цей процес трохи подовше чи подалі, і для профілактики появи зморшок, тому що коли є тонус, тоді не такі явні будуть зморшки. Я можу це порівняти, наприклад, як ефект пружини. Якщо пружину ви розтягуєте, вона стягується назад, на місце стає. А якщо втрачається тонус мімічних м'яз, то ви коли робите активну міміку, там розмовляєте, смієтеся. І якщо немає цього тонусу, так і заламуються зморшки, тому що немає тонусу, щоб стати назад. Тому якщо ви ще молода, можете все одно займатися, щоб у вас завжди був тонус. І тоді можете не боятися морщитися, не боятися сміятися, не боятися підіймати чола там, ну і взагалі будь-які емоції свої показувати, тому що у вас буде тонус, який буде повертати все назад у нормальне положення. Далі. Face fitness, масаж обличчя, face building, face yoga – це все одне й те саме. Ну, дивіться, якщо брати face fitness, face building, face yoga, це може бути плюс-мінус, воно однакове, як вправи для обличчя. Просто ну, різні назви придумують, то вже не так важливо. Да? Треба дивитись на саму техніку, які там вправи. А якщо говорити про масаж обличчя, то це вже не варто ось сюди його вплутувати, тому що це абсолютно дві різні речі і різні результати. Зараз розкажу більш детально, подивлюся. Да, я хочу для цього і записую, щоб зберегти, щоб усі ці питання були у записі. Я думаю, збережу. Головне, щоб Інстаграм нічого не видавав нових мені технічних неполадок. Бо минулий раз, коли виходила, воно в мене було взагалі заблоковано через скарги росіян, і я не могла вийти в ефір. Я думаю, збережеться на цей випадок. То масаж і фейс-фітнес. Масаж – це йде вплив на шкіру ззовні, да? Коли ми починаємо прокатувати, наприклад, роликами, гуаша чи руками м'яти. І чому у людей, якщо брати тих, хто займається масажем, є такі дві категоричні сторони. Одні кажуть, що масаж – це чудо, чудесне, це взагалі така класна річ, а інші кажуть, що
це взагалі саме гірше, що я робила. Там все згіршилося, погіршився стан шкіри, обличчя впало, провисло і так далі. Тобто дуже-дуже негативні відгуки. Дуже позитивні і дуже негативні. Чому має такий ефект? Наприклад, коли починають людина займатися масажем робити, то поновлюється кровообіг, становлюється краще, покращується живлення тканин, і тому покращується колір обличчя. І друге, це уходять набряки. От людина, якщо схильна до набряків, то вони теж допомагають цього позбутися, цього стану. Але це теж я хочу наголосити, якщо робити масаж правильно. І, звичайно, коли у людини є такі зміни, це насправді в загальному ефекті дає дуже гарні результати. І людина думає, це так класно, немає набряків, шкіра, вона стала більш рівний тон, взагалі кращі відчуття, да, тому що кровообіг краще становиться. Це так і є. Але справа в тому, що у цей же час з мімічними м'язами ніхто не працює, тому процес старіння як іде, так він і буде йти. Тобто буде втрачатися тонус, обличчя все одно буде опускатися поступово донизу, незалежно від того, робити масаж чи ні. Тому що масаж, як я казала, він позбавляє набряку, покращує колір шкіри обличчя. І це класний результат. Тому дівчини, наприклад, якщо 30 років починає робити масаж, вона всіх цих ефектів позбулася, вона задоволена результатом, і вона може робити масаж там хоч 5 років, поки ще тонус, да, у нас зберігається природній, так воно і буде обличчя гарно виглядати, тому можете побачити коментарі, що ой, та я роблю масаж і 5, там, і 10 років, і все супер, там, коли молоді дівчата роблять, і дійсно, ну, все добре виглядає. Але потім все одно є процес старіння, все одно обличчя буде опускатися донизу, не буде тієї тонусу і пружності, а в гіршому випадку, якщо робити неправильно, то це ще можна розтягнути шкіру, тому що я бачила відео, але дуже довго думала публікувати чи ні, тому що воно дуже таке, багато є таких відео не дуже приємних погляду, і от я завжди думаю, чи треба це людям, підписникам, чи не треба, чи вони самі можуть зайти в інтернет і подивитися. Ну, справа в тому, що там у жінки була дуже-дуже така, як тряпочка шкіра, дуже-дуже розтягнута. От, і так і відбувається. З молодими дівчатами вони зачастую задоволені масажем. У віці так само, якщо людина схильна до набряків, робить масаж, набряк уходить, все задоволено, все класно. Але все одно обличчя починає опускатися донизу, якщо розтягуєш, то все розтягується. І, тобто, процес такий, що потім, коли от мені писали, що обличчя раптом впало, взагалі дуже сильно почало йти донизу, опускатися повністю. Тому що немає тонусу. Немає тонусу, щоб підтримувати, наприклад, брова. Да? Ну, все опускається донизу. От. І потім йдуть такі негативні коментарі, що це все фігня, це все не працює. І коли людина, роблячи масаж, бачить десь в інтернеті таку саму тематику, наприклад, фейс-фітнес чи ще щось, то може писати, ой, та це все розвод, це все фігня, це не працює, тому що там я там робила і тільки гірше зробила. А потім виявляється, що ця людина робила масаж. І так і буває така плутанина, що людина робить масаж, потім вона незадоволена і каже, що все це фігня. Але треба відрізняти, що отримувати від масажу і що від фейс-фітнесу, тому що фейс-фітнес, він працює саме з м'язами. Тобто, коли ви робите вправи, автоматично також проганяється кров. Все одно покращується кровообіг. Набряки теж уходять. І плюс до цього, ще ми тільки ззовні, да, бачимо покращення, а й всередині буде підтримуватись наш тонус і має такий накопичувальний ефект, що чим довше робити вправи, тим більше буде тонус покращуватись, тому що вони ж з кожним разом міцнішають, вони здатні на те, щоб робити вправи більш правильно в технічному плані, тому що вони становляться більш міцними. І так воно йде по наростаючій. Тому треба дуже уважно дивитись за масажем. Якщо ви згодні на те, що ефект від масажу буде такий, що підуть набряки, покращиться колір обличчя і вам цього достатньо, то можете робити, просто це, знову ж таки, треба обережно, тому що, щоб не зробити гірше, наприклад, якщо у людини жирний тип шкіри обличчя, а там ж використовують масла, крема, і це теж може забивати пори і стимулювати висипання, то
Тобто це вже дивіться самі на свій власний розсуд, але просто потім не треба казати, що а де мої яблучка, а чому у мене там повіку не піднялося, чи ще щось, тому що, і казати, що це не працює. Тому що від масажу ви не можете собі нічого підняти на обличчі. Ви, ну, це нереально, для цього треба робити тільки вправи. От, тому розділяйте масаж і фейс-фітнес. Така тема дуже. А, і за масаж також фейс-фітнес. Ще це нормально, коли плутають люди масаж і фейс-фітнес, тому що це щось нове. Але для мене дуже дивно, коли заходиш там на сторінку до тренера, написано там тренер з фейс-фітнесу, а ти дивишся і там фейс-фітнесу просто нуль. Там нічого немає з фейс-фітнесу, жодної вправи, тільки масаж. І це дійсно, потім людина заходить, дивиться фейс-фітнес, масаж, і це одно і те саме. Але ні, це не одне і те саме. Так, що далі? У тренерів немає медичної освіти. Ну, тому що тут немає ніяких побічних реакцій, побічних ефектів. Тут вправами неможливо зашкодити, нашкодити, мій український. Неможливо нашкодити, тому що це абсолютно безпечні вправи. Я нікому не роблю операції, я нікому не роблю уколи, ін'єкції, наприклад, косметології, якщо ти робиш уколи, там, не дай Боже, якась побічна реакція, треба відкачувати там цю людину від якогось шоку чи ще щось, то там треба медична освіта. Я нікому не назначаю ліки, тобто, коли немає жодного ризику, то і не треба вчитися 8 років на загальну медичну освіту, тому що це тут не потребує, або якщо брати тренерів в спортзалі, там теж є певні ризики, тому що ви працюєте з вагою, і там теж треба контролювати, щоб не зробити гірше, щоб там не надривати спину, чи ще щось з пізонками не зробити, то там так, треба розуміти. Тут ми з цими вправами немає жодного механічного впливу. Ми не гуаша нічого не розтягуємо, не відриваємо, да, там, гірі не підіймаємо м'язами. Це просто йде природній супротив, як гімнастика. От коли гімнастика, м'язи ми розтягуємо під силою свого тіла. Да? Скільки нам дозволяє там тіло нагнутися, так ми і розтягуємо м'язи. Ми не додаємо якусь зайву силу ззовні. Тому тут повністю безпечно. І медична освіта не потрібна, достатньо того, чого навчають у фітнес-школі, ті знання, які дають для того, щоб бути тренером, тобто це знання там анатомії і різні. Тобто це більш вузькопрофільно, скажімо так. Так, телефон. Також дуже часто можна побачити, як кажуть, що ніяка гімнастика чи масажі нічого не допомагає, тому що не допоможе, тому що у тренерів просто гарна генетика. Ну, генетика – це більше про колір волосся, колір очей, про зріст, це все, що дає природа. Але в якому це стані, ну, це тільки від нас залежить, тому що, я думаю, це так, зрозуміло, що якщо ми піклуємось про своє здоров'я, піклуємось про своє тіло, тоді воно збережеться в гарному стані. А якщо не піклуємось, то ніяка генетика не врятує, скажімо так. Наступне – це все обман, розвод на гроші і так далі. Ну, дивіться, вас ніхто теж не просить довіряти кожному встречному чи встречному. Кожному зустрічному, кожній зустрічній людині, от, або кожному тренеру, ви в першу чергу просто дивіться, можете подивитися на біографію цієї людини, подивитися, як виглядає, що розповідає. Можна, наприклад, подивитися коментарі від людей і написати в особисті, і запитатись, там, як результати, чи це реальна людина, чи це, наприклад, боти були написані. Чи ще щось. Тобто ви вже самі порівнюєте інформацію, також можете самі подивитися анатомію і взагалі про фейс-фітнес. Тобто ви самі робите порівняння
І потім вже для себе вирішуйте, чи готові ви заплатити таку-то суму за курс, тому що теж у кожного тренера бачила курси різної вартості. Там є і дуже велика вартість, і мала вартість, і середня. Тобто ви вже самі собі думаєте, ага, там я готова за це заплатити чи не готова. Тому казати, що це розвод взагалі, то це не може. Це ж не те, що хтось у вас записує чи забирає квартиру, машину, там обманув, мошенник і так далі. Тут все у людей, ви бачите людину, ви бачите, що людина говорить, ви бачите, скільки коштує, і вже це на ваш власний розсуд. Тим паче, якщо так проаналізувати і брати в середньому, то вартість невелика на ці курси, дуже невелика, то просто один раз купити, подивитися, як воно робиться, і все. Ну, в моєму випадку зараз безкоштовно для українців, тому взагалі про обман і розвод можна одразу відкидати. Це так просто на майбутнє, якщо ви захочете, можливо, ще подивитись тренерів, порівняти, що це нормально, коли люди беруть гроші за свою роботу, за свій час. Так, ще запитання. Ага, про мюінг. Що мюінг – це дуже шкідливо. Ну, мюінг також – це пішла така тема, інформація, всі люди підхопили, блогери, тренери і так далі. І знову розділяється, що одні кажуть, що це класно, інші кажуть, що це погано. А в такому випадку я сама колись з цим штовхнулася вперше, я не знаю, що це таке. Я звернулася до першоісточника, як це сказати. Коротше, я знайшла цього доктора Майка Мью і подивилася всі його, ну, подивилася його інформацію, хто він такий, його відео, що він хоче, ну, що він взагалі себе, да, представляє. Хто не знає англійської мови, то можна там знайти із субтитрами, я думаю, буде відео. От, і я подивилася, що це людина, яка все життя займається своєю професією. Це він ортодонт все життя, його батько ортодонт. І це те, що мюінг, техніка мюінг, він рекомендує своїм пацієнтам, які приходять до нього, щоб вирівняти чи прирівняти, покращити прикус. В деяких випадках, звичайно, треба якісь інші втручання, можливо, там хірургічні, не хірургічні, але взагалі цей мюінг, він радить абсолютно всім, тому що це природнє положення язика. Просто єдине, чому також в інтернеті ви можете побачити, одні кажуть, що це жах, це взагалі щось шкідливе, погано, інші кажуть, що це класне, тому що люди до кінця, не розібравшись в ситуації, просто отак от підхоплюють на хвилю, да, і так на неї їдуть, на тій хвилі. А у нього просто є декілька методик. Є у нього мюінг про жування. Тобто він говорить про те, я зараз не буду дуже детально розповідати, тому що це дійсно, це треба робити тільки за напрямком ортодонта. Коли людина багато жує, там бере жуйку, одну на іншу накладає, там така, не знаю, упаковка велика жуйки, і ти там ходиш, жуєш цілий день з однієї на іншу, тобто там для того, щоб розробити м'язи. Там треба бути уважним. Перед тим, як це робити, він дивиться, що у тебе тут нічого не щолкає, нічого не клацає. Там він казав, що можна перевірити, якщо відкрити рота, там покласти щось пальця до вуха. І чи чуєш ти, як у тебе щось хрустить, тоді не можна цього робити. Ну, тобто, це один вид. А те, що я записала відео і показую, це не стосується до цього жування активного і довгого. Це просто про положення язика, де ви тримаєте його от зверху, да, до нього. Тобто не так, от як звично, да, а отак приліпляєте. Тут нічого не може бути небезпечного, щоб так робити такий хайп на цьому, що там все там всі помруть від нього. Це звичайно положення язика. Ви коли згадуєте його, трошки можете придавити, як та розповідала, для того, щоб теж м'язи язика укріпити. А так взагалі в спокійному положенні тримаєте його зверху, і це покращує овал і також повертає трошечки прикус. Звичайно, це не буде такого, що поробити місяць, два, три, і там у кого глибокий прикус, і він там скрипить по ночам, да, є різні там признаки цього.
За місяць-два у тебе не вийде ось так щелепа. Ні, звичайно, це Мюнх. Він казав, доктор, що це може бути роками, не один рік, 3 роки, 4 роки, 5 років, і воно буде поступове, повільне повертається назад. І не буде, знову ж таки, великої такої різниці, знаєте, там до, наприклад, до М'юнга дуже сильно всередині щелепа, а після М'юнга прям ось так, як у деяких щелепа, дуже виразно. Теж зміни будуть, але не такі, як собі багато людей уявляють. Але якщо брати в цілому ці зміни, там трошки тут покращили, да, трошки тут у нас щелепа вийшла вперед, там трошки тут підтягнули там на декілька міліметрів, трошки тут тонус підтягнули, трошки тут. І в середньому чи в загальному обличчя виглядає інакше. Так. Першоджерела. Ой, точно, дякую. Дякую, дякую. Першоджерела. Так, мені тут ниточка заважає прочитати. Ой. Подякувати за вправи, намагаюся займатися, не знаю, як на обличчі, не бачу змін, бо ми до свого виду насправді звикаємо, але овал дійсно став кращий, підборіддя друге менше лізе. А як довго ви займаєтесь? Якщо так, приблизно. І як часто? Теж дуже важливо, як часто ви займаєтесь, тому що я всім теж кажу, робити треба щодня. Краще зранку і ввечері. Там прокинулись зранку, зуби почистили, зробили. Ввечері можна теж перед сном зробити, тоді буде максимальний ефект. Тижні два. Ой, ну тижні два це дуже мало. Це дуже-дуже мало. Я коли починала займатись, в мене за 2 тижні єдине, що я помітила, це покращився колір обличчя. Тобто я відчула, що в мене якось змінюється стан моєї шкіри. А так, то, ну, треба більше, більше змін. Я можу так сказати, що такі прям серйозні зміни от в середньому в рельєфі своєму обличчі, в рельєфі саме, то я побачу, мабуть, через рік, я думаю, десь через рік. Більш того, одну вправу, ось цю, да, то, що я показувала, отак, і ось так верх піднімати, то це я, мабуть, місяця 3-4 з неї дуже-дуже мучилася, тому що я не могла її робити. Я коли отак потягуєш, да? І отак робиш у мене, дуже довго я робила отак, тобто я посміхалась очима і бровами. У мене навіть десь є відео, якщо я його знайду на старому телефоні, де я знімала, як це роблю, тому що я займалася тренером, тренер перевіряв, також дивився. От, і мене не виходило ізолювати, я не могла працювати тільки цією зоною. 3-4 місяці, а потім вже почало краще виходити, тому що от саме ця вправа мені дуже важко давалась. От, а так, деякі, наприклад, ось ці, да, коли ми теж підіймаємо трошки брова і дивимося так, потім донизу, це теж треба час. Ну, в деяких, може, воно зразу вийде, якщо є тонус у людини, ще не втратився, да, скажімо так, то, може, воно і вийде одразу. Але мені теж треба було трошки багато часу, тому що коли підіймаєш повіки, то в мене підіймались і брови. Ну, дуже важко було ізолювати. В мене з 5 вправами, да, у вас проблема. 5 вправ. Ну, дивіться, ви можете зняти відео, відправити мені в особисті повідомлення, я подивлюся. Я подивлюся, як воно. Але, знову ж таки, 2 тижні – це ще нормально. 2 тижні, якщо і не вдається, це може бути не через те, що ви неправильно робите, а через те, що у вас м'язи ще слабкі, і вони не можуть. От як би ми не намагалися, вони не можуть задіяти потрібну амплітуду. Треба час, щоб вони стали міцніші. Наприклад, якщо казати от про ці, що я показувала вправи, якщо, наприклад, там не виходить, це одне. Але просто дивіться, є різниця. Коли робиться неправильно, тому що м'язи ще не готові, вони ще не стали міцними. А є, коли людина просто робить неправильно. Тобто там, де показуєш, наприклад, треба ставити пальці ось тут, де починається, да? А людина ставить ось тут, наприклад. Це не тому, що у вас м'язи слабкі, а тому, що десь неуважно подивились і неправильно робите.
Так, я новенька тут в ефірах в інстаграмі. Я бачу плюсик, це я так розумію. Хоче хтось приєднатися до ефіру, показати, як робити вправи, так? Ну, давайте я спробую нажати, якщо ви хтось хоче вийти зараз хвилиночку. Ага, да, бачу. Давайте спробуємо покажете тоді онлайн. А чого воно не приєднується? Пепі, ви надсилали, Пепі, Пі 12, ви надсилали запрос на прямий ефір. Зараз же немає. Ну, не знаю, може ви випадково нажали? Чи ви хочете вийти в прямий ефір? А, з п'ятою вправою у вас проблема, під номером 5. Зрозуміло. Ну, якщо хочете, можете зараз теж вийти в прямий ефір, показати, як ви робите. Або в особисті відправити, то вже як буде зручно. І головне також звертати увагу на деталі. А і ще хотіла сказати, що не хвилюйтеся, що якщо робите неправильно, таке ж багато у людей є хвилювання, що можна нашкодити собі. Дивіться, якщо це знову ж таки, це такі вправи, які неможливо зробити гірше. Якщо ви раптом робите неправильно, де там поклали пальці, де треба, наприклад, чи не так щось робите, максимум, що може бути, це просто не буде ефекту, не буде результату, буде все як є. Тому що не задіяні потрібні м'язи. Якщо робити правильно, не боятися жмурити дуже сильно, тому що багато людей бояться жмурити, що ось тут будуть зморшки. Вони не будуть там, тому що ми навпаки повертаємо тонус. О, тому не бійтеся, якщо раптом щось неправильно, гірше не буде, просто буде так само. От. А, ви випадково нажали, я зрозуміла тоді. Я тут приєднатися. А я так розумію, там, де коментарі, є справа плюсик на відеокамері. Або зараз я можу вас сама додати, я зараз ниточку. Ой, ой, щось я тут наклацую. Як тут? Просто у мене тут така апаратура, бо в мене мікрофон. Будова мікрофона, коли вставляєш телефон, підставка, вона не може тримати, бо цей мікрофон заважає. І я тут зробила таку скульптуру, де тримає ниточки, резиночки, і треба якось нажати. О, все, зараз я вас запрошу. Я вас запрошую. Так, я нажала. А у мене наче щось вийшло. Я вас чую, але не бачу щось з камери. О, бачу! Я вас вітаю! Добрий як вечір і вам. Аліна. Дуже приємно, Аліна. Добре, тоді можете показати, яка вправа у вас, як ви її робите. Оце п'ята, мене де пальці отак, там, де воно. Так. Ось сюди. І ось це сюди. І в мене якось, мені здається, що як я жмурюся, то в мене не виходить ось тут трошечки тягнути, а тут підковирювати. Я щось, ну, коли зажмур цей роблю, то я не відчуваю, що я саме пальцями роблю. Якось. Ну, насправді це значить добре, тому що якщо ви ось тут, треба зовсім-зовсім на міліметр, не треба ось так витягувати, так не можна робити. Навпаки, дуже-дуже легенько, щоб дати легенький супротив м'язам, бо вони у нас теж тоненькі і вплітаються. Якщо ви перенатиснете, вони просто, ви їх ізолюєте і вони не будуть працювати. Да? Ви, ну, не будуть працювати. Якщо ви легенький супротив даєте, тоді вони працюють. Тобто і те, що ви не можете ось цю, ви відчуваєте супротив, да, палець не можете відтягнути, це значить, що ви дуже добре жмуритесь. Тобто ви настільки сильно зажмурились, що пальці не можуть його сильно відтягнути, це дуже гарний знак, тому що зазвичай люди навпаки, вони бояться жмуритися, вони
ось так от жмуряться, так, щоб сильно, щоб, ну, щоб не було зморшок. І, звичайно, тоді не відчуваєш супротив. Ось тут теж дуже добре, що ви відчуваєте супротив, і не треба намагатись його ось так відтягувати. Це так само, ви коли зморщитесь, вам треба просто його трошки підковернути, і все. Тобто ви робите правильно те, що ви не відтягуєте дуже високо. Можете зараз зробити повністю, якщо воно буде видно, як ви робите. Не знаю, як його поставити, щоб воно було так. От десь воно тут. Так, де кістка? Покласти можна прямо на кістку. Ага. Угу. Так, де кістка? Тут. Так. Я все побаюся до сих пір цієї вправи. І тоді, а як би воно, щоб воно було? А можете жмуритись, я побачу зараз. Ідь. Так, і пальчиком ви можете трошки під наклоном, от дивіться, трошечки ось так от. От угу. Є плоско покласти, да, ось так, а можна його трошечки під наклоном, тому що коли вморщитесь, у вас тут збирається, да? Ага. І ви під наклоном ось цю кучку, яка зібралась, да? Ось так трошки підкринули. Так що я вам показую наполовину, щоб було видно. Ага. От ви дуже сильно зажмурились, і ось так. Бачите, все, підковернули. Так, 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 да. І ви прям відчуваєте, як оця кучка, вона у вас на пальцях. Угу. І так тримаєте. Так. І... Угу. Угу. І тільки ось тут не напрягайте теж. Тобто, а, да. Це я вже що, я перший раз в прямому цьому ефірі, я так переживаю, так уже забуваю, що тут треба ж контролювати кожен. Да, тому що коли хочеться дуже сильно напружитись, то і тут все напрягається, але треба саме тільки верхню частину, ну, тобто тільки кругову м'язу жмуритись. І, ну, ми зараз так сидимо незручно, взагалі там сидіти ровно. Голова ось так от рівнесенько, і коли рівнесенько, тоді вже так робите. Ну, взагалі, ви правильно все поклали, насправді. Да. Ну, я просто дуже переймалася через те, що я, ну, зовсім не відчуваю, я думаю, і не бачу ж. То хоч як інші вправи, то дивлюсь на себе в дзеркало і більш-менш контролюю, що я там роблю. А це я взагалі отак оце, і думаю, що я роблю, напевно, щось не те. І мене це завжди лякало. Нормально. Головне, максимально сильно, як можете, зажмуритись. І ось тут трошки супротив. Не відтягувати ось так, не давити, а дати ось такий, так, знаєте, як крючочок. Так, оп, і отак от підкорнуло трошки. І воно туди буде працювати супротив. І це теж корисна вправа, так само, як на м'язу, тому що якщо... оптометристи, да, дають вправи, коли треба жмуритись, моргати, це теж буде впливати взагалі на стан нашої очниці, як це сказати правильно по-українськи. Коротше, вся впада. Да. Ну, я насправді вам дійсно хотіла подякувати, тому що, ну, я от ви розказували, що там були коментарі за те, що це все міф. Я теж цього боялася і от написала була вам, що доступ для українців безкоштовний. Я, ну, саме боялася підступитися, тому я от тільки дві неділі так більш-менш регулярно займаюся. Виходить кожен день, але тільки раз в день. Ну, а ви боялися так, тому, що не вірили, що безкоштовний доступ, чи тому, що не вірили, що воно працює? Не вірила, скоріше, що працює. Я хочу перевірити, я багато про це так начиталася всякого, казали багато, що будуть і буде гірше, коротше, як казати. Але я тоді так посиділа, подумала, а що може бути гірше, якщо ви в повсякденному житті, там, всяка міміка ж є, то чому не спробувати, ну, що вже такого гіршого від того буде? Так. І, до речі, за міміку, якщо от подивитись на дітей, да, наприклад, вони коли плачуть, яка у них міміка, да, вони не бояться міміки, але ж у дітей немає зморшок, тому що зберігається, вони ще молоді, ще є тонус, тому вони не бояться там всієї цієї міміки. Тому це з часом просто, коли ми, час іде, всі старіємо, це нормально, і просто поступово все воно послабіває. А так як шкіра кріпиться до м'язи, то, звичайно, воно напряму, от в якому стані м'язи, так і буде овал і рельєф. От. Ну, звичайно, це не можна до кінця зберегти, все одно процес старіє, зморшки будуть, але просто ми цей процес відтягуємо максимально, просто воно буде гармонійно так виглядати. Можливо, хочете ще якусь вправу показати? Чи всі інші у вас нормально? Та наче нормально.
Нормально, ось з оцім, що ви показували, ага. Наче ж спочатку вийшло. Очі а можете піднімати. Трошки більше підняти брови? Трошечки більше. Ага. Угу. Да, трошечки треба, да, брови підіймати. Угу. Супер, взагалі. У вас і тут все розслаблено, взагалі молодець. Да. Дуже класно. Першого разу це вийшло. А спробуйте донизу подивитись і так робити. Я просто хочу подивитись на очне яблуко, чи воно не бігає. Донизу, ага. На колінки. Ага. Да, клас. Угу. Добре. Дуже добре. Значить, щось правильно роблю. Да. Нічого більше воно не рухається. Так що там ще є парочка вправ у окреме відео, додаткові там вправи. Там ще є теж парочку можна додати, якщо у людей є бажання там. От. Так що дякую вам, дякую, вам що показали. Також дуже дякую. Тому дивіться, якщо також є якісь сумніви, ви пишіть, питання задавайте. І теж можете порівняти з різними тренерами. Да? Наприклад, не тільки на мене подивитися, а є багато різних тренерів і за кордоном, іноземних. І ви просто можете подивитися, як вони виглядають, що там видно, що там немає ін'єкцій, там немає ніяких втручань, що у них просто така упруга шкіра, упруге обличчя, чи як це, упруга. Я думаю, є таке слово упруга, да? Напевно. Да. Я так і не згадаю, як от просто в розмові, то важко добираються слова. Я сама насуржу. А розмовляю з Чернігівської області. Ага, прикольно. Добре. Ну, то виходить так, що якщо вони виглядають нормально, гірше немає, там нічого поганого немає, то можна там, знову ж таки, порівняти всю інформацію і все нормально, це безпечні вправи. І взагалі, якщо так... Насправді, я тільки вас таку зустріла з саме вправами, то один масаж попадався, і мені якось це не дуже подобалось, бо були такі, що там... От відкрита дуже широко рота, висуньте щось язик, і воно все болить. Щось вивертати, да, там да. Щось. Ну це йде, знаєте, вплив зовні, механічний вплив зовні, це несе ризик завжди, якщо ми щось будемо надто робити. Навіть оцю вправу теж може, якщо ми вже там про неї говоримо, ось цю, що ми витягуємо коло губи в трубочку, ви також дивіться, щоб у вас тут не боліло. Це наче не болить. Да. І відкриваєте рота. Ага, супер. Ви наче займались все життя. Я уважно вас слухала, як треба. У вас просто дуже гарно виходить, дуже гарно. Дійсно, все правильно. Насправді. Да. А я, поки я згадала і маю питаннячко, можна я вам задам? Да. А те, що в мене неправильний прикус. От, у мене він ця трошки... теж неправильний. Воно нічого. Ви просто можете для цього робити м'юінг. Оце положення язика, коли ви згадаєте, ви його давите силою, а там потім там втомилися, просто тримаєте його зверху, і поступово у вас просто буде звичка, він буде ось так виходити вперед. Тому що язик тримає, підтягує, і буде ось так виходити краще. Я теж його роблю, я його теж почала робити нещодавно. Якщо фейс-фітнес я вже роблю давно, більше 3 роки, то нещодавно. І теж треба, щоб виходило вперед, тому що у мене дуже сильно назад щелепа заходить. Я не знаю, чи то прикус, чи то просто звичка така була, ну, ось так от все время сидіти, ось так от в телефоні, ось так от сюди. Зараз теж нова звичка, це я собі завжди намагаюся нагадувати телефон ось так тримати. Да? Тобто, я так коли ти читаю зараз, саме так, тому що ну, так. Да, я спочатку думаю, воно так дивно дивиться, там ходить, там чи стоїть людина і ось так да, дивиться, воно наче дивно, але, блін, ось так теж не краще виглядає, тому треба... Це тут болить потім. Це взагалі велика нагрузка. А потім, коли вже образується оця холка, її вже потім дуже важко назад виправляти, тому треба завчасно ці вправи робити. Тому на цій шиї, там теж є в Ютубі відео, всілякі різні. От, так що у вас це класно виходить. І 2 тижні – це так мало.
Так, я тільки зібралася з духом. Так, і взагалі ви гарно виглядаєте, це вам просто для профілактики. От те, що я казала, якщо в молодому віці, це просто для того, щоб відстрочити цей процес подалі, тому що у вас все чудово і так, просто ви будете тримати в себе в тонусі і готові, більш гармонійно будемо, скажімо так, старіти. Ось так. Ну, так. Дякую. Так, ви вгадали, ми в одному віці. Да, дуже гарно виглядаєте, так що це класно. Дуже рада і дуже цікаво, що так тільки я вам потрапилась з вправами. Тобто так багато різних тренерів. Так, але тільки ви ось так вийшло. Ну, класно. Це дуже приємно, тому що в мене і була така мета, просто щоб була сторінка, щоб більше людей знали взагалі про вправи, тому що, як ви кажете, да, багато і масажів, багато того, деякі люди взагалі не знають, що таке існує. А так просто є альтернатива, людина може порівняти, чи вона хоче спробувати займатись, чи піти там на уколи, ін'єкції, ну, тобто, щоб був якийсь вибір. Особливо для молодих дівчат. Мій акцент в тому плані, тому що молоді дівчата, вони ходять до косметологів тоді, коли не треба. Тому да, так будемо своїм прикладом показувати, що можна не хвилюватися і не боятися старості. Добре, точно. Дуже рада була поговорити з вами. Я також. Так. Як тут відключитися? До побачення, все вам. Не знаю. А зараз розберемося якось. Так. А як? А, я, напевно, зараз зайду до нас двох. О, я знайшла, я зараз вас відключу тоді. Тоді до побачення ще раз. Дуже приємно, так. Дуже дякую, що вийшли. Так. Вам також, до побачення. Якщо у когось є теж питання, чи хочете показати вправу, як виконуєте, тому що зі сторони краще видно. От, да, як ми говорили, що якщо ми стоїмо перед дзеркалом, є деякі вправи, які ми самі бачимо, да, і контролюємо, а деякі нам не видно і дуже корисно, якщо хтось подивиться зі сторони. Або знімати відео себе. І навіть є такі вправи, що, здається, от я через дзеркало, пам'ятаю, дивилася, здається, що робила правильно, а знімала на відео себе, щоб тренеру теж відправляти, то десь були якісь нюанси, які воно не так видно, тому теж можете себе знімати і хоча б самі себе перевіряти, дивитись. А якщо щось, завжди можете відправити мені на перевірку. Так. Нових питань я не бачу в коментарях. Ой, щось я пропустила? А, все, зрозуміла. Тому, якщо нових питань немає, всі основні ми проговорили. Я зберігаю ефір, він буде. А потім вже колись я зніму окрему серію відео, як хотіла, з цими міфами, змонтую, щоб воно все виглядало трошки гарніше. Чи якось, як по... як рілси знімають, їх ж треба теж... всякі налаштування, щоб все воно відповідало, і тільки тоді Інстаграм, може, комусь десь покаже. Ось це все, що і треба робити. Треба і заощрятися, щоб Інстаграм показував новим людям сторінку. А зараз поки буде збережений ефір. Добре. Так. Доброго вечора. Як позбутися носогубки? Треба робити вправи і бажано в комплексі. Ну, дивіться, найдоречніші, просто є окрема назва там для людей, там вправи на то, на чоло, на носогубку, там на кулову м'язу ока. Але це більше сприймайте як назву, тому що якщо ви хочете позбутися якоїсь проблеми, можливо, да, якогось бентежить, треба робити все одно на все обличчя. Я рекомендую робити повністю всі, на всі зони, тому що воно все взаємопов'язано. Більш того, деякі мімічні м'язи, вони не тільки вплітаються от однією частиною в череп, а іншою в шкіру. Деякі вплітаються одна в іншу, тобто йде переплітіння в мімічних м'язах. Тому, якщо ви будете робити в комплексі, ви можете бути впевнені, що нічого не впустили. Тому робити треба повний комплекс. Там їх небагато, у вас займе до 10 хвилин.
ці вправи. Якщо робити повністю, по 2-3 вправи на кожну зону буде до 10. Гриз під очима, це треба дивитись, чого вони, як вони з'явилися, да? Тому що є різні причини. Якщо це щось зсередини з організмом, то треба в першу чергу вирішувати проблеми зі здоров'ям. Якщо це не через здоров'я, то так само робити вправи. І чому я також рекомендую робити комплексно? Тому що, як я вже десь показувала вже на відео, наприклад, хтось теж хоче покращити, щоб не так сильно не висало повіко. Да? Наприклад, хоче на повіку і робить вправи на кругову м'язу ока. Да? От вибрав, знайшов в інтернеті тільки на цю зону. Робить, але не виходить той ефект, який очікували. Да? Тому що ми не знаємо, чому саме у вас, наприклад, нависає це повіко. Боже, воно так не можу його опустити. Тобто, чого воно, наприклад, нависає? Це може бути через те, що втрачений тонус кругової м'язи ока, а можливо через те, що м'яза чола в недостатньому тонусі. Да? І ви ось тут робите, а ситуація там не міняється. А якщо би ви робили комплексно на все обличчя, там, де і на чоло також, то, можливо, якщо проблема була не в цьому, а в чолі, і ви, коли повертаєте тонус вашим м'язам чола, тоді підіймаються брови і за ними підіймається повіко. Тому от на ваше запитання, якщо ви кажете, як позбутися носогубки, так само ви можете робити напряму то, що в назві є на носогубку, але робити треба в комплексі, тому що можливо, якщо ви будете робити також на вуголки рота вправи, це теж може допомогти. Якщо на вправу там для носа, коли ви так робите, це теж може допомогти. Тому краще робіть всі. А зайти вправи, вони у мене у закритому доступі. Я це записувала спеціально для українців, щоб зробити для українців доступ безкоштовний. І закрила для того, щоб не могли користуватися наші... Тут не можна, да, поганими словами, бо заблокують наші сусіди, щоб не користувалися. Тому я відправляю особисто кожній людині, яка зацікавлена в цьому. Тобто, да, вони підписуються на сторінки і пишуть або в коментарях, або в особисті, що хочуть доступ. Я дивлюся, як відбувається процес, да, скажімо так, відбору. Я дивлюся, чи це дійсно українка, якщо профіль відкритий. І я бачу ознаки, що це українка, я відправляю доступ за посиланням, людина займається. Якщо сторінка закрита, закритий профіль, то є різні варіанти. Або відкритий профіль там на декілька хвилин, щоб я подивилася, що це українка, тобто я проматую, щоб були там якісь старі пости, тобто не тільки створена сторінка, допустим, там пару тижнів тому і там купа українських постів. Ні, я перевіряю, щоб дійсно була українка. Або надіслати номер українського свого номеру, і я відправляю в месенджері. Ну, це якщо пуста закрита сторінка. Тобто я бачу, ага, номер телефону український, і я відправляю. Або є ще третій варіант, багато варіантів. Або зробити скріншот зі свого месенджеру, де видно перші 3 цифри мобільного оператора. Тобто я теж бачу, що це український оператор. Ну, якщо да, ви хвилюєтесь давати свій повний номер. І я відправляю тоді в повідомлення в Інстаграмі. Тому можете мені написати Алла, так? Можете написати мені в особисті, щоб я просто не загубила вас в ефірі, тому що коли ефір закінчується, коментарів не видно. То напишіть мені, будь ласка, в особисті, я відправлю вам посилання, де розповідаю про ці вправи. Ці вправи, так, щось в мене багато питань один за одним згадується. Наприклад, також люди можуть боятися, що там вправи, там я щось придумала, і там всі підопитні кролики на них там пробують. Дивіться, вправи – це не мій винахід, да? Не я їх придумала. Ці вправи я підібрала після того, як займалася з різними тренерами, яких я для себе обрала, да, мені подобалися. Після того, як пройшла навчання у фітнес-школі там в Києві на тренера. Тобто тільки після порівняння всіх вправ і після того, я читала і книгу там різні з англійської мови, також там був чоловік дуже-дуже давно. Я про це теж розповідала, не буду дуже далеко зараз уходити від теми. Суть в тому, що вправи, вони були вигадані ще з 1700-х роках, а може і раніше. Просто про це, да, не перші згадки
про ці вправи є з 1740-го, здається, року, якщо не помиляюсь. І так вони пішли, просто спочатку вони були у друкованому варіанті, люди писали книги, цей чоловік, який ці вправи також практикував, його фотографії були чорно-білі в цій книжці, тобто до і після. Він почав займатися, коли йому було 45. От, і у нього була фотографія чорно-біла до, і потім після, вже у 50 з чимось. То різниця видна навіть у чорно-білому варіанті, і до того ж тоді не було ніяких фотошопів, не було ніяких інструментів, щоб щось підправити, підтягнути, просто чорно-білі фото. А різниця у рельєфі обличчя, вона присутня. Тому не хвилюйтеся, це не вигадані мною вправи, що я тут з'явилась новенька, 3 роки роблю і там вже вчу людей. Це не мої вправи, їх вже давно роблять. Багато років перевірені і можете так порівняти з іншими тренерами. Я не одна, дуже багато, тільки всіх дуже прошу, не плутайте з масажем. Дуже уважно, коли ви побачите якогось тренера, уважно дивіться, чи це масаж, чи це фейс-фітнес, чи це вправи. Тому що від масажу стрункості і підтягності не буде. Так, добре, я думаю, запитання. Ага, ні, ще є. Скажіть, будь ласка, зморшки на чолі, вертикальні вправи такі ж? Так. Тому що працюється, воно немає різниці, да? Якщо тут, наприклад, чи тут, да, зморшка, якщо ви кажете про вертикальні, все одно працюється все однаково. Я зараз не буду вправи показувати, бо я не знаю, хто нас може ще дивитися. Я маю на увазі з росіян. От, ми просто працюємо комплексно, з повністю даємо нагрузку на супротив. Да? Тобто ми із своєю силою, яка нам дає, ми м'язи розтягуємо і трошечки робимо маленький супротив. Так і повертається тонус, як ефект пружини. І також, що можу порадити в такому випадку, додатково, да, до чола. Там є відео також за цим посиланням, де розминка. Там ми працюємо також з шиєю трошки і черепом. Тобто допоможе також, якщо ви будете працювати з апоневрозом. Це якщо російське слово чи не. Коротше, там у відео я показую, як нам пробутити ось тут м'язи, тому що вони є. І околовушні м'язи, і затилочні, які йдуть. І от тут все воно підтягує, тут до макушки. Тобто коли ви будете працювати ось тут, прочухувати, відтягувати волосся, там, да, як я показую, вчитися рухати вухами, да, щоб прокидалися м'язи, тоді це теж буде як природній ліфтинг обличчя. Тому що коли у нас ось тут все застій, нерухоме, то все, тому і набряки також обличчя дуже часто бувають, тому що все йде тут і немає рухомості. А коли ми тут все пропрацьовуємо, то також і зморшки чола можуть вирівнюватися, також височні м'язи підтягуються. І коли навіть рухати вухами, це просто теж було коротеньке відео, коли ви їх підтягуєте, за вухами підтягується і ось так обличчя. Тобто настільки все взаємопов'язано, що треба краще потроху, але приділяти увагу всьому. Тобто і з шиєю працювати, тому що коли у вас з шиєю щось не в порядку, це теж заважає досягати максимального ефекту. Тобто якийсь ефект буде від вправ, да, 100%. Але просто якщо ще приділяти увагу іншим частинам тіла, то воно буде загальному ще кращий ефект і довгостроковий. Щодо вух, я теж вчуся їми рухати і можу сказати, що вже краще, ніж до цього. До цього в мене все взагалі тут було повністю нерухоме. Вуха взагалі я теж намагалася робити.
Але як мені казали, спочатку уявляй, посилай нервові імпульси, да, щоб прокинулися ці зв'язки нервові до м'яз, і потім вони почнуть потроху рухатись. І от я не знаю, зараз чи буде видно, зараз покажу. Так. Чи видно, чи не видно? Щось не видно. Коротше, я в ними вже навчилась рухати. Дуже трошки. Я не знаю, зранку в мене було добре. Зараз чогось не хочуть. О! Бачите? Ось тут трошечки. Ну, це я ще... Коротше, я ще сижу тут не дуже зручно. Але взагалі вже рухати набагато краще. І це теж все важливо. Будь ласка. Тому можемо разом вчитися рухати вухами. Ось тут все шевелити. Постава. Рівна постава. Шия. Телефон перед собою. І все буде цвісти на очах, квітнути на очах. Добре, якщо немає більше запитань, будемо прощатися, тому що я хотіла дуже швидкий зробити ефір з головними питаннями. Дуже дякую, Ріелтор Дніпр. Дякую. Якщо хочете, якщо у людей після перегляду ефіру буде бажання також виходити зі мною в ефір для того, щоб перевірила, як ви робите вправи, можемо це зробити, якось повторити. Добре, всім до побачення, всім спокійної тихої ночі. Це вже вечір пройшов, вже ближче до ночі. І так. Всім гарних снів. Пока.